интересует. Комиссия продолжает свою работу и черговое заседание. На черговом заседании вы все будете ознакомлены с актом проверки питань щодо правомочности конференции студентів та легитимності органів студентського самоврядування Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Київ, 8 лютого 2018 року. У зв'язку із зверненням уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції до ректора Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського Дарвін університет щодо публікації студента ІПСА Баржанського було створено тимчасову комісію для розгляду питань щодо правомочності конференції студентів та легітимності органів студентського самоврядування в університеті. Далі комісія. Комісія працювала у складі Жуйко, Кожинський, Цимбалінка, Бубирі, Лісовська, Корсаков, Мензир. Я прошу пробачення, я ініціали і прізвище, ім'я по факту не називати. На підставі названих документів Закону України про вищу освіту, статуту КПІ імені Ігоря Сікорського, положення про студентське самоврядування Національного технічного інституту України КПІ, комісія зазначає, відповідно до пункту 2 статті 40 Закону України про вищу освіту, далі закон, органи студентського самоврядування на своїй діяльності керуються законодавством, статутом закладу вищої освіти та положенням про студентське самоврядування закладу вищої освіти. У закладах вищої освіти та їх структурних підрозділах діє студентське самоврядування, яке є невід'ємною частиною громадського самоврядування відповідних навчальних закладів. Студентське самоврядування – це право і можливість студентів, курсантів, крім курсантів і службовців, вирішувати питання навчання і побуту, захисту прав та інтересів студентів, а також брати участь в управлінні закладом вищої освіти. Пункт 1 статті 40 закону. Положення про студентське самоврядування Національного технічного університету є ухвалено конференцією студентів Національного технічного університету України КПІ протокол конференції номер 1 від 26 березня 2015 року дали положення. Зміни до назви положення у зв'язку з присвоєнням університету імені Ігоря Сікорського не вносили. Відповідно до пункту 2, 1, 4, 1, 6, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 8, 12 положення в університеті діють такі органи студентського самоврядування. Вищі органи студентського самоврядування, конференція студентів університету, конференція студентів студмістечок, конференція студентів факультетів інститутів, конференція студентів, які мешкають в гуртожитку, вищі виконавчі і представницькі органи, студентська рада НТУ КПІ, студентські ради інститутів факультетів, студентська рада студмістечок НТУ КПІ, студентські ради гуртожитку. Комісія на свій запит отримала документи, що стосуються проведення конференції. Ці документи були надані студентами. Комісія провела аналіз наданих документів на відповідність діючому законодавству, а також нормативної бази студентського самоврядування університету. Аналіз наданих документів показав. Перша конференція студентів гуртожитку. Відповідно до пункту 8.5 положення загальна кількість делегатів конференції студентів гуртожитків має бути не менше 10% від загальної кількості студентів, які мешкають у гуртожитку. Пункт 8.7 положення зазначає, що засідання конференції студентів гуртожитків є правомочним за наявності 2/3 від загальної кількості делегатів. Відповідно до документів, наданих Ніколенко, було з'ясовано, що в 11 з 20 гуртожитків університету конференції студентів не проводилися, а в трьох гуртожитках конференції студентів не є правомочними, оскільки кількість делегатів вище
назначеної конференції по кожному гуртожитку була значно меншою кількістю мільярдів, яку вимагає положення. Можна вопрос? Давайте я дочитаю. Ну, можна вопрос? Давайте. Там много текста просто, можна вопрос? 20 тем общежитий, да? Ну, задавайте вопрос. Пожалуйста, дайте председателю задайте вопрос. Зачитать текст, потом вопросы. Задайте вопрос. Вы боитесь забыть вопрос? Да. Ну, не надо записывать. Ну, вы сказали из 20 общежитий, из тут городка КПИ, да? Задайте вопрос. Я задал только что, это предложение со знаком вопроса. Я вам еще читаю. Было известно, что в 11 из 20 гуртожитков и дали по тексту. Из 20 общежитий? Ну. Спасибо. Видите, как просто. Вы баловаться сюда пришли? Нет, я пришел задавать вопросы. Давайте мы сделаем так. Я дочитаю, и потом вы себе запишитесь, если вы любите, как письмо. Различно, воспитано. А потом будете задавать вопросы еще. Все будет так необходимо. Таким чином, мало місця порушені правила представництва інтересів всіх студентів, які мешкають в гуртожитках університету. Конференції студентів, переважно більшості гуртожитків, не були правомочені, тому не могли приймати рішення, що стосується їх компетенції. Чи те щодо обрання делегатів на конференцію студентів студмістечка. Друге. Конференція студентів студмістечка від 22 листопада 2017 року. Відповідно до пункту 7.2 положено вищим органом студентського самоврядування студмістечка є конференція студентів студмістечка, яку проводить не річ одного разу на рік. Пункт 7.4 положенням зазначає, що делегати на конференцію обираються на конференціях мешканців гуртожитків відповідно до норм представництва встановлених студентською радою студмістечка. Пункт 7.5 положення зазначає, що кількість делегатів має бути пропорційною кількості студентів, які мешкають у гуртожитку. Загальна кількість делегатів має бути не менше 1% від загальної кількості студентів, які мешкають у гуртожитку на території. Студмістечка університету налічує 20 гуртожитків, загальна кількість студентів, які мешкають студмістечком станом на 20 жовтня 2017 року, становили 11287 осіб. Отже, кількість делегатів на конференції студмістечка університету мало складати не менше 112 студентів. В той же час на конференції студентів студмістечка була присутня лише 61 особа відповідно до підписі в зв'язку присутності членів конференції студентів студмістечка. За таких обставин мало місце порушене правил представництва інтересів всіх студентів, які мешкають в гуртожитках університету. Відсутність пропорційності представництва студентів усіх гуртожитків та відсутність загального кворуму. В зв'язку з цим конференція студентів студмістечка від 22 листопада 2017 року не була правомочна. І як наслідок, вона не могла приймати рішення, що стосується її компетенції, в тому числі затвердження звіту голови студентської ради студмістечка, затвердження кошторису студентської ради студмістечка на 2018 рік, внесення змін положень про студентське самоврядування, самоврядування організації студентського самоврядування, вибор представницьких та виконавчих органів студентського самоврядування та інше. Стаття 40 закону зазначає, що органи студентського самоврядування обираються шляхом прямого таємного голосування студентів. Оскільки конференція студентів студмістечка від 22 листопада 2017 року не затвердила повноваження та порядок проведення прямих таємних виборів представницьких та виконавчих органів студентських самоврядування, не стосувало дати проведення таких виборів, то будь-яка подальша діяльність студентського самоврядування, що спрямована на проведення зазначених виборів шляхом прямого таємного голосування, є такою, що не відповідає вимогам чинного законодавства. Третє. Конференція студентів факультетів інституту. Конференції студентів факультетів інституту. Відповідно до пункту 6.1 положено вищим органом студентського самоврядування інституту факультету є конференція студентів інституту факультету. Пункт 6.3 положення визначає, що делегатів на конференцію студентів інституту обирають на зборах
студентів академічних груп за нормою представництва, яку визначає студентська рада інституту Фрика, але не менше одного студента від академічної групи. Відповідно до документів, наданих Єрофієм комісією, було встановлено, що п'ятьох з 24 підрозділів університету конференції не проводилося взагалі, а в 19 підрозділах конференції було неправомочним, оскільки кількість делегатів на ній була меншою, ніж вимагає положення. Тобто ці делегати не репрезентували усіх студентів своїх підрозділів. Виключенням є ФМФ і ФСП, на яких відбулися конференції студентів факультету із залученням достатньої кількості делегатів, якого вимагає положення. За таких обставин мало місце порушення права представництва інтересів студентів відповідних інститутів факультету. У зв'язку з цим конференція студентів переважної кількості підрозділів не була правомочна, а тому не могли приймати рішення, що стосується їх компетенції, в тому числі щодо обрання делегатів на конференцію студентів університету. Четверте. Конференція студентів університету від 23 листопада 2017 року. Відповідно до пункту 4.1 положення вищим органом студентського самоврядування університету є конференція студентів університету та конференція університету. Аналіз прізвищ делегатів. Відповідно до протоколів конференції підрозділів ТСК присутності членів конференції студентів університету від 23 листопада 2017 року вказує на наступне порушення. Перше. В зв'язку присутності пропущено два номера із 186, а саме номера 129, номер 130, що вплинуло на загальну кількість оголошених делегатів. З 184 прізвищ осіб, внесених до листа присутності, тільки 141 особа була обрана конференціями студентів факультетів інститутів, та 7 студентів були представниками органів студентського самоврядування. Третє. Лише 100 делегатів з 141 обраного на конференції студентів інститутів були обрані на конференцію університету від 23 листопада 2017 року відповідно до листа присутності. Зі 184 прізвищ осіб, внесених до листа присутності, 36 осіб були висунутими делегатами від факультетів, а також була відсутна інформація, що до їх представництва за посадами як членів студентської ради. У зв'язку з цим вказано особи не мали повноважень представляти студентів своїх підрозділів. Відповідно до інформації, наданої ЕДБО Міністерства освіти і науки України, загальна кількість студентів університету станом на 1 жовтня 2017 року склала 22 190 осіб. Та студентів Інституту захисту інформації 130 осіб. Разом 22 320 осіб. Відповідно до положення 4.4 положення представництва делегатів конференції студентів університету директора від 23.2017 року мало бути пропорційним кількості студентів інституту, а відповідно до пункту 4.5 положення загальна кількість делегатів цієї конференції мала бути не менше 1% від кількості студентів університету, тобто не менше 223 осіб. За таких обставин при проведенні конференції студентів університету від 23 листопада 2017 року мало місце грубе порушення правил представництва інтересів студентів університету. Пункт 4.4 положення порушення пропорційності представництва, пункт 4.5 положення відсутність кворуму. У зв'язку з цим зазначена конференція не була правомочна, а тому не могла приймати рішення, що стосується її компетенції, в тому числі щодо затвердження звіту голови студентської ради університету, затвердження кошторису, вичерпних органів студентського самоврядування, призначення етапу проведення виборів представницьких і виконавчих органів студентського самоврядування,
внесено змін до положень президентського самоврядування, обрання представників контрольної ревізійної комісії та інших. Стаття 40 закону зазначає, що органи студентського самоврядування обираються шляхом прямого таємного голосування студентів в курсантах. До скриті конференції студентів університету 23 листопада 2018 року не затвердила повноваження та порядок проведення прямих таємних виборів представницьких та виконавчих органів студентського самоврядування, не затвердила дату проведення таких виборів, то будь-яка подальша діяльність студентського самоврядування, що спрямована на проведення зазначених виборів шляхом прямого таємного голосування, є такою, що не відповідає вимогам чинного законодавства. П'яте. Висновки. 5.1. Конференція студентів університету від 23 листопада 2017 року та студмістечка від 22 листопада 2017 року проводилася з грубими порушеннями чинного законодавства та нормативної бази студентського самоврядування університету. Вони не були правомочними і як наслідок рішення цих конференцій не можуть призводити до юридичних наслідків, в тому числі стосовно обрання представницьких і виконавчих органів студентського самоврядування. 5.2. Оскільки конференція студентів університету від 23 листопада 2017 року та студмістечка від 22 листопада 2017 року не затвердили повноваження та порядок проведення прямих таємних виборів представницьких та виконавчих органів студентського самоврядування, не затвердили дату проведення таких виборів, то будь-яка подальша діяльність студентського самоврядування, що спрямована на проведення зазначених виборів шляхом прямого таємного голосування, є такою, що не відповідає вимогам чинного законодавства. 5.3. Таким чином, інформація, наведена служебною запискою уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції щодо публікації Варжанської, повністю підтвердилася. 6. Комісія рекомендує 6.1. Адміністрацію університету не вступати у фінансові, господарські, адміністративні відносини, включаючи підготовку та підписання колективної угоди, погодження наказів, участь у комісіях ради зі студентськими радами студмістечного університету до проведення у повній відповідності до чинного законодавства конференції студентів усіх рівнів та в подальшому прямих таємних виборів представницьких та виконавчих органів студентського самоврядування на підставі затверджених конференцією студентів університету повноважень та порядку проведення прямих таємних виборів представницьких та виконавчих органів студентського самоврядування. 6.2. Члени Ради університету продовжувати визначати та ухвалювати фінансову основу студентського самоврядування в розмірі не менших як 0,5% власних надходжень, отриманих університетом від основної діяльності. 6.3. Вчені ради університету звернуться до студентів університету на рівні академічних груп та гуртожитків з пропозицією провести відповідну конференцію студентів та в подальшому прямі таємні вибори органів студентського самоврядування всіх рівних представників до складу вчених рад факультетів, вчених ради університету, делегатів на конференції трудових колективів факультетів інститутів університету у повній відповідності до чинного законодавства та положень про студентське самоврядування. Отакі три пункти комісія рекомендує, по підписі членів комісії є. Цей акт повинен бути виставлений. Якщо ще не виставлений, то буде виставлений на сайті університету, можете з ним знайомитися. То, що я зачитав, то буде на сайті. Можна на цьому комісія свою роботу закінчила. Можна задавати питання, поки ви ще глава комісії? Я ще глава комісії. Ви ж не закрили засідання? Закриваю засідання. Я просив би членів комісії не голосувати за закриття засідання комісії. Я би просив. Якщо ви закроєте, не вопрос, це ваше право, я просто потім буду сам розмовляти з пустими стінами. Якщо ви не хочете слухати іншу позицію, це ваше право. Так, давайте чуть-чуть ми можемо, ще раз я об'ясню трошечки. І здесь є порушення закону. 5 факультетів не приймали участь. Все.
одного цього пункту, як для мене, тут юристи попрацювали, як для мене технаря, одного цього досить. Тому закон трактує однозначно. Є представництво усіх факультетів і пропорційне. 5 факультетів не було. Пропорційність не соблюдена. Все інше – це арифметика і закон. Підрахували, показали. От по поводу арифметики і закону у мене є 2 питання. Ви сказали 20 общежитий, в яких проживає більше 11 тисяч студентів. Дело в том, что там проживают не только, ну, так еще раз, знаю, подождите, я вам сказал, я технарь. Да. 5 факультетов не присутствуют. Я не знаю, что там с факультетом. Мне все равно, там 20, 17, 15. Это не имеет значения. Вы порушили закон. Ну, закон порушен. Я понимаю, что вы нам доказываете. Я вам не доказываю ничего, я факт констатирую. Вы понимаете, что закон порушен? Вы понимаете, что закон порушен? Чинить. Я вам пытаюсь объяснить. Мне не надо ничего объяснять. Вы понимаете, что закон порушен? Повторите за мной фразу, пожалуйста, прошу вас. 5 факультетов не представлены. Повторите ее. 5 факультетов не представлены. Закон нарушен. Закон Украины о высшем образовании нет. Все, дякую. То есть это другое мнение, надо заканчивать. Так, это не мнение, это нарушение закона. Ну, подождите, какое отношение к конференции нарушение имеет к выборам, кроме членов комиссии? Вы ставьте на голосование, заканчивали? Заканчивали, я это еще делаю. 2 вопроса, можно? Один вопрос не про арифметику. В выводах и рекомендациях комиссии, можно, пожалуйста, зачитать еще раз, я не услышал, вы рекомендуете кому проводить конференции, выборы и так далее? Можно? Студентам? Органам юридического самоуправления. Вчерний ради университету звернувся до студентов університету на рівні академічних груп. Також художників з пропозицією провести відповідні конференції студентів та подальшому приймати таємні вибори і так далі. У повній відповідності до чинного законодавства та положених про студентів. Ну це дуже просто. Вчена Рада обращається к студентам і просить їх провести ще одні вибори. Це вмішательство в діяльність органів самоуправління? Ні, ви проводите все самі, все, що хочете, то... Ви предлагаєте студентам, якщо студенти не соглашаються? Ну, ради Бога, не соглашаються. Що відбувається далі? Нічого не відбувається. Вчена Рада університету продовжувати, визначати, то ухвалювати фінансову основу студентського самоврядування в розмірі не менше як 0,5% від власних надходжень отриманих університетів. Тобто студенти життя продовжуються, є ініціативні групи, ви між собою там щось робите, як ви робите, ми тут не вмешуємося. І кажуть, треба нам там 0,5% на щось, і фінансування йде. Смотрите, окей, у мене є для вас хороші новини. Уже третій. Це не вопрос, стейтмент. У меня есть для вас хорошие новости, мы уже планируем проводить выборы, легитимный совет. Можете в это верить или нет, легитимный или нет. Это ваше право, позицию администрации мы услышали. И рекомендации комиссии мы услышали. Если я все правильно знаю, то главы студсоветов уже, главы студсоветов факультетов уже проголосовали на заседании о том, чтобы провести выборы. Вы, если вам не интересно, вы можете закрыть комиссию. Подождите, вы говорите. Но вы же учитесь в Киевском политехническом институте. Мы готовим инженеров. Мы працюем с документами, с бумагами, с креслениями и так далее. Вы хотите, чтобы я техник слушал и на слух что-то воспринимал? Ну что вы такое говорите? Вы не можете воспринимать на слух? Ну так же, как вы, вам непонятно, если вы цифру 20 не можете запомнить, то мне вашу речь без цифр еще кстати, на вам фактически предложено по новой провести конференцию. Что тут плохого? Я не могу. Я просил бы тогда еще один вопрос. Есть ли можно? Молчание, знаете.
С какого момента? Мы сказали, что надо это провести, они согласны. С какого? У меня есть вопрос еще по процедуре. С какого момента вы считаете студсовет нелегитимным? С момента непроведения конференции или с момента оглашения результатов в комиссии? Вы сами себе ответили на этот вопрос. Мы считаем студсовет легитимным в том-то и дело. У нас с вами есть некоторое расхождение. У нас есть некоторое расхождение. 5 факультетов не представлено, все, нарушение... Это мы были причины, которые вы не хотите слушать. Ну окей. Ну 5 факультетов это не причина, это вытекнай. Вы выкидываете людей просто, они не то для нас. Почему такое отношение к людям? Я не понимаю. Почему такое отношение к людям? Пренебрежение. 5 факультетов для вас ничто. О чем вы говорите? 11 абсолютно для вас ничто. И вы еще что-то тут говорите. Ну что вы? Да это моя позиция. Є пропозиція. Тобто нам, в принципі, представники студентства підтвердили про те, що вони на сьогоднішній день визнають те, що вони повинні провести конференції і повторні вибори. Таким чином вони погодилися з висновками нашої комісії вже до того, як ми їм її оголосили. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день ми всі питання вирішили. У нас це положення, засідання в новому положенні приймемо на вопрос. Один вопрос. З якого моменту ви вважаєте студсовет нелегітимним? З моменту непроведення конференції или с момента оглашения результатов работы комиссии? Ну и вот комиссия проработала, у вас конференция нелегитимна. Да. С момента начала проведения конференции, как только вы подсчитали, что там нет 5 факультетов, вы должны были сказать стоп и дальше ничего не сделать. То есть с момента проведения конференции? Я не знаю время, как вы ее проводили, я не могу сказать. Я знаю только одно, она нелегитимна. День проведения конференции. 23 число, она нелегитимна. Вы считаете, что с этого дня нет легитимного органа? Что вы хотите, я не понимаю. Вы хочу, чтобы ответили вы мне на один вопрос. Вот с какого момента администрация университета считает студсовет нелегитимным? Вы заслушали ответ? Администрация университета создала комиссию для того, чтобы разобраться, легитимны вы или нет, правильно вы провели или нет. И установили это факт. А факт говорит, что как только конференция была нелегитимна, значит, с этого момента вы не имеете юридической помощи. Вы не хотите отвечать на вопросы, да? Ну, вам не хотите разобраться в ситуации? Нет? Мы разобрались в ситуации, не хотите вы разобраться, вы не хотите провести легитимную конференцию и втягиваете КПИ, какую-то свару, которая не должно быть в КПИ. Вы лично что-то делаете такое, что КПИ не притаманно, тут учатся нормальные, адекватные люди. Мы тоже адекватные, нормальные люди. И работают здесь нормальные, адекватные люди. Все, тогда раньше закон порушен, надо сделать так, чтобы... Слышать на него один ответ. 23 числа ваша конференция нелегитимна была. С тех пор студсовета в ГКПИ не существует. Все студенты, которых отчислили на зимние сессии, могут восстановиться, потому что не было по закону Украины согласования с органом студенческого самоуправления их отчисления. Ура! Передайте, пожалуйста, им всем. На этом я... Пусть восстанавливаются, да. Кто им мешает. Передавайте друзьям. Можно... Можно я поставлю? Это то, что вы хотели сказать? Да. Ну, ради Бога, надо было так и сказать. Так как нелегитимно, то все документы ваши тоже нелегитимно. Все, вот это надо было только одно сказать, и на этом как. Вы вели. И вы называете себя вопросом. Есть еще питание? Що буде, якщо в результаті перевиборів на деяких факультетах знову не буде обрано підставити? Я що, араку вам? Тим не мені, чи ви? Судя по всьому, роботи так. Для вас це буде новость, може КПІ, судя по всьому, роботи підсказати. Андрій Ерофєєва не хотіли восстанавливати на учебу, тому що він в будущем, цитата, в будущем не справиться з учебним планом. Как он такой? Это ко мне? Нет, я просто вам говорю, что в КПИ работает предсказатель. Ну, зачем тут просто? Я просто вам сейчас еще что-то буду. Времени у вас.
Надо набраться мужества и признать, что вы сделали ошибку. И все, и провести, и провести конференцию. Так уже дата утверждена, еще позавчера на заседании с Госсоветом. Студенты, делайте, что считаете нужным. Привозите сюда. Да, подпись будет стоять на документах по отчислению. Кто будет ходить в состав комиссии сейчас, пока у всех имеет ручалку? Все вот это. Бумаги, они не нравятся. У каждого студента, как у каждого гражданина в Украине есть право обжаловать. Приходите, пишите, и все, и мы восстанавливаем. Если вы согласны с тем, что будет на выборе и конференции дальше, вы согласны, мы это все сделаем, все будет правильно и по закону. Сейчас будет вот эти все входить в составы комиссии, то сейчас студенты... Послушайте, вы будете сейчас нарушать закон. Есть проблема. Придите с этой проблемой и скажите, я хочу остановиться, потому что вы очень неправильно. Все, и будет решаться по конкретному человеку. Никто никогда не отказывается. Є пропозиція. Якщо ви хочете задати питання, ви, будь ласка, напишіть її в письмовій формі. Я так вважаю. Я думаю, що на цьому завершимо. Всем большое спасибо. Если есть проблемы по восстановлению, пожалуйста, к декану.